Позаду вже 2 кілометри. Ірина та Іван вже перекладали мішки з піском, тягали у воді шини, повзли під колючим дротом. Попереду ще 5 кілометрів і ще більше завдань. Без підтримки маршрут не подолати, розповідає подружжя. Давай, давай. Задом. Так. Як злазив, а злазиш. А там далі буде важко. Давай. Руку. Куди? Пробігти 7 кілометрів із перешкодами в Ужгороді прийшло майже 300 відчайдухів. Серед бігунів є і професійні спортсмени, аматори та навіть багатодітні мами з візочками. Будемо бігти, ледве дочекалися, трошки підтягнулися після пологи. І малі будуть бігти. І я буду бігти. Головне участвувати у Strong Race. Яке місто, то не важливо. Військовий на позивний Ялта щойно з передової. Про забіг дізнався і одразу приїхав. Разом із побратимом готувалися до марафону серед гір. Цього місяця мали вирушати, але бігтиме один. Романа не стало буквально кілька днів тому. Обіцяв один одному, що ми разом пробіжимо якийсь забіг. І я хоч ще з нього приїхав, попросився від комбата, щоб приїхати сюди, 1200 кілометрів. Ми казали один одному, що ми маємо разом пробігти. Зараз, я можу сказати, біжу замість нього. Забіг із перешкодами в Ужгороді організовують вдруге. Саме на підтримку військових. Участь платна – 700 гривень. Кошти всі на потреби ЗСУ. Минулого разу ми зібрали 140 тисяч і придбали їм автомобіль. Цього разу так само надіємося, що зберемо хорошу суму. Аби учасники не махлювали і чесно пройшли всі перешкоди, кожному дають спеціальний браслет з GPS-трекером. Завдання непрості, важкі фізично, а для жінок ще й морально. Не кожна легко зануриться у багнюку. Вже, мабуть, другий забіг проганяє помалі. Переможців чекали подарунки. Зібрати вдалося майже 200 тисяч гривень. Організатори щиро вірять, що ці кошти допоможуть нашим армійцям ще на крок наблизити перемогу. З вірою в ЗСУ з Ужгорода. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».